У Житомирі планують об'єднати дорослу та дитячу лікарню, щоб отримати медичний заклад кластерного типу. Це буде друга лікарня імені Павлусенка з структурним підрозділом дитяча лікарня імені Башика. Код ЕДРПУ залишається за другою лікарнею. Хочу сказати одразу, що мова про оптимізацію саме медичного персоналу, лікарів, медичних сестер з боку дитячої лікарні не планується. Можливе ротація, можливо якісь зміни, але ми це будемо бачити вже потім, розглядається в Міністерстві охорони здоров'я це питання, і я думаю, що найближчим часом це буде результат. Об'єднання лікарень дозволить збільшити кількість пакетів від НСЗУ, а також покращити надання послуг пацієнту, говорить заступниця Житомирського міського голови. В першу чергу обумовлено тим, що кластерні лікарні, на відміну від загальної просто лікарні, вони будуть мати, по-перше, змогу заключати більше пакетів, це, знову ж таки, більше коштів. Вони зможуть мати маршрути пацієнтів. Що це таке? Це пацієнти, які будуть доставлятися каретою швидкої допомоги, які зараз у нас теж відбуваються. Це пацієнти з гострим інфарктом міокарда, з гострим інсультом, хірургічної травматологічної патології. Також це можливість отримати матеріально-технічне оснащення, покращене і також обладнання. Керівництво дитячої лікарні погоджується, що об'єднання піде на користь медзакладу. Також розповідають, що нині комунальне підприємство має дефіцит коштів. Станом на зараз невеликий є дефіцит, але ми працюємо над тим, щоб цього дефіциту не було, і будемо упорядковувати всі відділення, будемо упорядковувати і адміністрацію, будемо упорядковувати господарську службу для того, щоб вийти на рівень той, який був у нас на початку року. Наголошують, що медсестри та лікарі продовжать працювати, але скорочення може чекати на господарський та адмінперсонал. Що стосується адміністрації, вона, звичайно, буде зменшена, це не тільки від мене залежить, але й від разом з колективом ми будемо це обговорювати. От, де потрібно буде їх зменшення, вони будуть зменшені, але їм буде запропонована інша робота. У лікарні говорять, що об'єднання – це не швидкий процес. Ну, я думаю, що це об'єднання буде на протязі 3-4 місяців, так як всі пакети, які ми заключили з Національною службою, вони до кінця 2023 року, тому ми працюємо в штатному режимі, так як працював. А в кінці року будуть заключатися вже загальні пакети з Національною службою здоров'я і будемо разом працювати. Рішення про приєднання комунального підприємства дитячої лікарні імені Башика до комунального підприємства лікарня номер 2 імені Павлусенка мають ухвалити 29 червня на сесії Житомирської міської ради.